капец, 100 грошей мета. І що, заснув? Вертольоти літали чи ні? Треба свої пакети забирати. Привіт, Ігор, привіт. Бабуся продає на базарі. Продає сир, капусту, смородину. І що ще, я вже не пам'ятаю. Ні, не літали, ну ти даєш. Дякую за троянду. У мене грошимет тут стоїть на цілі. Грошимет, знаєш, такий рожевенький? Там тік-ток написано мені. Бабусь, вже сьогодні будемо ще скуплятися ми на 40 днів до діда. Ми будемо робити обід. Дід заслужив. Дід мене такий добрий, що помер, але... Але, знаєте, він вже старіший був. Хто знає, що ще наш чекає? Дякую! Дякую, бабка, дякую! Боже, я щаслива, дякую! Дякую, ти перший раз мені подарив щось велике. Ігор, ну це все, це все. Поставлю ще... Що мені поставити на ціль? Дякую. Поставлю потяг на цілі, стоїть. Хтось мені підносить настрій, дякую тобі. Ти замітив, це перший Ігор твій? Я з тобою спілкувалася завжди, все чітко. Ти мені ніколи нічого не дарив. Але ти чекав підходящий момент, коли мені ніхто нічого не дарує. І такий, на тобі того грошемета. Потішся, дитино, да? Дякую! Боже, Ліда, думаю, що якась здуріла тут стоять на автобусі. Дякую! Ту капець! Дякую! Я в шоці! Дуже дякую! Ту капець! Серце! Для тебе теж дивись таке серце. Дякую тобі! Я не знаю, я рада. Дякую. Дуже дякую. Дуже багато раз дякую. Що пісня грає, ще не знаю. Ще трояндочками закусимо. Дякую. 11, 12, 13, 12, 17, 18, 19, 20, 22, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 33, 34, 35, 36, 39, 40. Йоперний балет, скільки троянд? 45! Дякую! Ну все, Ігора вже ніхто не обжене. Вже в нього таке число, що вже ніхто не обжене. Дякую. Дякую дуже тобі. До речі, забула спитати, як ти там? Маєш така синя, тебе подарунками тут задарив, а я забула тебе спитатися, як ти? Отут господиня, бач. Дякую ще за морозивку. Добре, дуже добре. Дуже добре, коли все добре. Це чудово просто. Давайте, друзі, давайте ще потяга. На сьогодні ще потяга і все. І далі буду ставити малесенькі цілі. Малесенькі, малесенькі. Ну, що ви за мене? Дай Бог, щоб закінчилася війна. А там життя поки, знаєте, земля кругла, ніхто не знає, що хто чекає. Тому що є таке, знаєте, знаю одну таку жіночку, яка вийшла заміж другий раз і вийшла за границю. І зустріла там свою хрещену. В якомусь селі, взагалі, капець-капець-капець. Представте.
Я ж кажу, земля кругом, хто б міг подумати, що вони там зустрінуться. Це взагалі. Ніхто не знав, де вона, в якому селі та хрещена. Так що земля кругом, ніхто не знає, що, що почекає, кажуть, знаєте. Привіт, що я привіт. Я ще, знаєте, що хочу, після якось під каре. А мать буде, дякую. Дякую за подарунки, я би теж цілую. Щасливо тобі, бережи себе. Так, давайте, друзі, давайте під'їдемося. Пішло вже так мало, і все менше. Орест, привіт, такий. Ти з молодий хлопчина, такий файний, бачу. Такий холєра далеко трохи видно. Привіт, красуня, ти дуже гарна. Дякую. Всі ми красиві, поки молоді. Боже, як мене нервується, що вона просить 350 мільйонів тисяч раз. На що ти просиш? Привіт. Дякую. От наступні двері, напевно, шукаєте. Привіт. Де дід? Пішов вже, прийшов мій шеф, він вже пішов до нього. Я не знаю, я так хочу підстрігтися під каре, певно, запишуся і підстрігуся. Це буде остаточне рішення. А очі, боже, скільки мух налетіло, тут капець. Вже щось задумалася, сіла, дивлюся.